як вивести гроші з товариства з обмеженою відповідальністю чи з юридичної особи, розказую в цьому відео. Тому, якщо тебе цікавить ця тема, обов'язково додивись відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати правильно їхній бізнес. Якщо тебе цікавлять безкоштовні юридичні консультації на цю тему, обов'язково підписуйся на мій канал. Нові відео виходять щовівторка та щосуботи о 19:45. Якщо тебе цікавлять юридичні послуги чи юридичні консультації, контакти для запиту є тут на відео. Товариство з обмеженою відповідальністю, на відміну від ФОП, має відокремлене майно від власників. Це означає, що гроші ТОВ вважаються грошима ТОВ, а гроші ФОПа вважаються грошима фізичної особи. На практиці це означає наступне. Якщо ти, як фізична особа-підприємець, отримав гроші від контрагента за свої товари чи послуги, ти можеш просто піти гроші ці зняти в касі банку, перекинути собі на приватну карточку чи зняти в банкоматі і мати готівку. У товариства з обмеженою відповідальністю все працює по-інакшому. Якщо ТОВ отримує гроші за товари чи послуги, ці гроші вважаються власністю товариства з обмеженою відповідальністю і є на її балансі. Просто піти в касу банку зняти ці гроші неможливо. Потрібно собі виплачувати дивіденди, зарплату чи використовувати будь-які інші методи, щоб отримати ці гроші. Насправді на ринку існує дуже багато схем, як зняти гроші з товариства з обмеженою відповідальністю. В цьому відео постараюсь розібрати всі можливі способи, тому обов'язково додивляйся це відео до кінця. Класичним способом отримання готівки є тоді, коли власник товки бере себе на роботу в свою товку. Він ставить розмір потрібної для нього зарплати і відповідно отримує свою готівку. Таким чином товка отримує витрати, а власник знову ж таки отримує свою готівку. Позитивом є те, що з витрат товка не буде змушена сплачувати податок на прибуток. Проте негативом є те, що податок на зарплату становить аж 41,5%. Чому такий високий податок на зарплати, я вже розказав в своєму іншому відео. Запрошую тебе його переглянути. Посилання залишу тут в анотації в цьому відео. Більш дешевим та законним варіантом отримання грошей з ТОВ є виплата дивідендів. Їх можна отримати під 23, 12 та 14%. Більш детальніше зараз розкажу. Потрібно врахувати той нюанс, що дивіденди з товариства з обмеженою відповідальністю можна отримувати лише з чистого прибутку. Це означає, наприклад, товариство заробило кошти, після того, коли оплатило власне всі свої поточні видатки, а також оплатило податок на прибуток, залишається нерозпреділений прибуток. Власне, саме з цього нерозпреділеного прибутку можна виплачувати дивіденди. Після того, коли власник отримав дивіденди, він додатково буде зобов'язаний сплатити 5% від власне суми отриманих дивідендів. Таким чином, виходить 18% податок на прибуток плюс 5% на дивіденди, разом 23%. Тобто дивіденди виходять досить дорого. Проте, якщо ТОВ перебуває на спрощеній системі оподаткування, тоді воно платить 5% від доходу, а засновник товариства при отриманні дивідендів буде платити 9% від дивідендів. Таким чином, дивіденди получаються під 14%. Знову ж таки, якщо товариство з обмеженою відповідальністю є платником ПДВ на спрощеній системі оподаткування, тоді товариство сплатить 3% від прибутку, а власник сплатить 9% за дивіденди. Таким чином, виходить, дивіденди можна отримати під 12%. Єдиним нюансом в тому всьому є те, що товариство з обмеженою відповідальністю на єдиному податку має право отримувати прибутку не більше, ніж 5 мільйонів гривень в рік. Крім того, на єдиному податку неможливо вираховувати свої витрати, потрібно платити цей податок зі всього обороту. Законні схеми отримання дивідендів та грошей з ТОВ дозволяють отримати офіційну довідку про доходи. Відповідно, на підставі цього без проблем можна отримати кредит, купити квартиру, відкрити візу в цивілізовану країну світу, наприклад, Британію, Канаду чи Штати. Звичайно, на практиці є й інші способи отримання грошей з товариства з обмеженою відповідальністю, проте вони можуть бути законні або не зовсім законні. Законодавці та урядовці, правоохоронні органи стараються з цим боротися, проте їм не завжди це виходить зовсім добре. Наприклад, в народі досить часто користуються популярністю оптимізація своїх податкових зобов'язань на товаристві за допомогою фізичних осіб-підприємців на третій групі. Крім того, часто використовують і офшорні компанії, або, наприклад, компанії в Кіпрі для того, щоб отримувати туди дивіденди. Сподіваюсь, ти зміг собі розібратися, яким способом отримувати гроші з товариства з обмеженою відповідальністю. Якщо тобі цікаво дізнатися більше, то ти можеш контактуватися зі мною за допомогою контактних даних, що є тут на відео. Я завжди буду радий допомогти. Якщо в тебе є якісь питання, також пиши їх в коментарі, я постараюсь відповісти. Обов'язково став цьому відео лайк, підписуйся на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео, розкажи про це відео та мій канал своїм друзям, а також переглянь інші відео, що є на моєму каналі.